Привіт вам! Безкрайні степи українського інтернету. З вами сьогодні Юліан Грицевич або Падон, а також я, Олекса Мельник. Ви слухаєте 9-й випуск подкасту «Вмістожер» – українського подкасту про здорове споживання контенту. Сьогодні ми поговоримо про те, як споживання контенту може стати способом генерувати новий контент. І не тільки про це, у нас заплановано кілька тем і бесід. Привіт, Юліане. Привіт, Сновидо. Перш ніж ми перейдемо до основної теми, я би хотів нагадати, що «Вмістожер» виходить за підтримки патронів з Патреону. Я всім вам дякую, а особливо дякую Яру, Олексію Чубею та Ярославу Лісовському. Новин нема, лише нагадаю, що 19, 20 та 21 жовтня у Львові, у Франківську, Львові та Києві відбудуться концерти «Люмос Оркестра». Це перший український саундтрековий симфонічний оркестр, який виконуватиме музику із трилогії фільмів «Володар перснів». Чув щось про це, Юліан? Такого, на жаль, не чув ніколи. І в мене зразу виникло питання, чи це ті самі хлопці, що колись були «Контабіле»? Так, вони зробили ребрендинг, а це абсолютно ті самі люди, ті самі організатори, ті самі спонсори, ті самі виконавці, лише вони збільшили масштаби, краще працюють над рекламою і, відповідно, настільки змінили підхід до того, як себе позиціонувати, що і назву змінили, і стиль, і загалом на це краще реагує публіка, і зараз у нас є таке явище, як «Всі квитки продані!» Робимо другий концерт відразу після першого в цей же день. І народ купує навіть на другий концерт всі квитки, всі місця і доставляють стільці. От прямо настільки популярний став оркестр. Нічого собі, це дуже круто. Насправді, така ж ситуація. Я на днях якраз передивлявся свій старий влог за 2013 рік. І там, власне, ти мене тоді запросив теж на виступ «Контабіле Оркестра», і я тоді монтував для них відео, як це сказати, відеопідводки для кожного їхнього треку. І це якось от мені якось співпали ці теми, бо тому що я це дивився реально десь позавчора буквально. Дуже класно. А цього разу прийдеш? Я цього тобі разу це зроблю. Обов'язково. А я про це говорю, тому що я ведучий цих концертів і дуже радий завжди зустрічатися з публікою цих концертів, тому що це непересічні люди, дуже цікаві особистості, всі яскраві, і з ними приємно зустрічатися очима, коли ведеш концерт. І це той випадок, коли мій страх перед людьми минає, і я навпаки наповнююся від людей якимись такими враженнями. А взагалі, як до тебе краще звертатися, Юліан чи Падон, ти до чого більше звик? Принаймні зараз. Дуже цікаво, насправді. Принаймні зараз можеш просто казати «Юлік», тому що «Юліан» — це занадто офіційно, так мене називали лише викладачі в школі і в політехніці. Ось. А друзі зазвичай мене кличуть «Юлік», незнайомі люди – «Падон». Угу. Я думаю, що можеш спокійно звертатись як «Юлік». Ну, я насправді, коли вимовляю «Юліане», я прямо смакую ім'я, тому що воно таке рідкісне, і мені приємно, що я знайомий з людиною, яку ось так незвично звуть. Добре, Юлік, окей. Давай почнемо з того, що ти розповіси про себе, хто ти є, чим займаєшся, чим важливий в контексті «Вмістожера». Що ж, я маю декілька своїх власних YouTube-каналів. Один з них називається, очевидно, «Падон». І займався я більшу частину часу тим, що робив такі собі летсплеї, такий жанр, де я споживав, власне, контент, генеруючи новий контент. Що дуже цікаво, власне. Але, крім цього, я мав декілька інших каналів, першим з яких, що цікаво, стало озвучкою відео, озвучкою роликів. Я озвучував спочатку мультики. Навіть не так. Спочатку я писав субтитри до мультиків, це ще було в 2010 році. Цього мало хто знає, тому що канал перший я взагалі видалив. Після цього я створив другий канал, на який я почав заливати вже озвучені мультики. І от саме з цього, скоріш за все, і почалася моя така, мій шлях творчий на українських просторах Ютубу і взагалі медіапростору.
От, а далі я вже експериментував, брав участь у різних інших жанрах, навіть я робив огляди техніки на іншому каналі. Був гостем у іншому каналі з іншої теж тематики, огляди в техніки. Тобто, я дуже багато працював, як бачиш, з оглядами техніки. Ну, мені дуже сподобався твій образ бомжа, геймера, летсплеєра. Це було цікаво і... Ти це будеш розвивати? Взагалі тематика бомжа летсплеєра, вона була придумана не мною. Це такий шок, якщо на то ніхто цього не знав. Тому що у мене... Так. У мене на... Загалом, от, я ще хотів би розказати про те, що я почав свій шлях не просто так. Наприклад, до геймінгу я прийшов через сайт Play.ua. І до цього теж я ще повернусь, але знову ж таки, на цьому сайті я познайомився з такою людиною, як Жека Сенін, який зараз відомий на каналі Big Geek. І от саме Жека Сенін придумав цей образ з бомжем-летсплеєром. І весь сценарій до того ролика, по факту, придумав Жека. Тому моєї заслуги до цієї роботи фактично ніякої немає. Я лише був актором там. Але я би хотів розвивати цю тему. Mm-hmm. Бо ми навіть один раз на квітень, на 1 квітня зробили спеціальний випуск, який називався «Бомж Летсплеєр 2», в який, в якому було, скажімо так, камео Жеки Сеніна. Ми запустили ролик. Спочатку воно все планувалось так, що це буде просто звичайний ролик, але всередині його відкриваєш, і там Рік Естлі співає «Never gonna give you up». Але виявилося, що цей трек дуже сильно заблокований авторськими правами, і не те, що можна... навіть ролик не може отримати монетизацію, а навіть просто ролик блокують за секунду. Тому довелося зробити так, що Жека Сенін заспівав цю пісню вживу, і ми всіх так затролили. Я добре, що ти згадав про Play.ua. Це з цього можна перейти до теми того, що ти виріс настільки сильно, що перевершив Play.ua, який став певною відправною точкою у твоїй кар'єрі. По-моєму, це класно. Про от успіх. Взагалі, ти суперечиш тим тезам про те, що в українському інтернеті не можна робити щось успішне, щось потрібне українською мовою. А ти це робиш. Нехай, ну, я не можу тебе розпитувати про твої доходи, але точно знаю, що у тебе є доходи від цієї діяльності. І вони, ну, відчутні, помітні. Я правильно міркую? Я можу зараз обламати тебе. А ну? Але можу збрехати і сказати, так, звісно, ти правий. Ага. Як ти хочеш більше? Ну, давай конкретно. Чого? Ну, давай у цифрах якихось поговоримо, або принаймні в якомусь порівнянні. Ну, я просто бачу, що кількості переглядів твоїх відео ти перевершуєш багато з того, що робиться в українському інтернеті українською мовою. Ось, я до цього вів. Ну, так, по кількостях там переглядів допустимо, по кількостях підписників теж допустимо, але якщо говорити про дохід, наприклад, ти ж почав про гроші зараз говорити, правильно? Угу, так, так. То треба розуміти, що дохід формується з декількох джерел. Перше джерело – це партнерка Ютубу. Це звичайна монетизація, і ось тут все дуже, скажімо так, скверно. Тому що навіть... Якщо порівнювати, як я робив відео, допустимо, в 2014 році і в 2018 році, то в 2014 у мене було приблизно там 30 тисяч переглядів на місяць, зараз у мене 150 переглядів на місяць. 150 тисяч, перепрошую. От, а прибуток зовсім якось не співвідносний, тому що в 2014 році за ці 30 тисяч я мав $30 на місяць, а зараз за ці 150 тисяч я маю приблизно $4 або $5. От. І я б не сказав, що це якийсь реальний надзвичайний прибуток. Але це не єдине джерело, звісно ж, прибутку. Є ще, от, як тобі відомо, я думаю, чудово, це Patreon. Або ж і платна підписка, будь-яка платна допомога від своїх підписників. Це може бути навіть платна підписка на Твічі, той самий донат. Я включаю це в такий якийсь окремий жанр, скажімо так, окремий вид доходу. І це просто підтримка глядачів. От від нього, власне, це єдиний спосіб зараз заробити, на мою думку, на
українському медіапросторі, точніше, не на медіапросторі навіть, а на Ютубі. Через те, що Ютуб дуже зараз закручує гайки. Я навіть про це підготував окреме відео, яке я записав ще в квітні, але досі не змонтував, тому що пару разів вже думав, що можливо, окей, це вже можливо не актуально. Але бачу, що це весь час стає актуальним і треба все-таки дозаписати це відео. Угу. Твоє уго було якесь розчаровувальне таке, типу. Угу. Ну, я практично в кожному випуску в місто Жера кажу, що я займаюся ось цим з розумінням того, що я не зароблю. І тому я собі це повторюю як мантру, щоб потім не розчаруватися через вкладений час. Ну, тоді давай перейдемо до теми про ентузіазм. Як тоді ти знаходиш в собі сили діяти без грошей, а робота доволі важка. Я от навіть для вмістожера, який робить це дуже просто, з дуже малими витратами часу, я все одно був змушений опанувати велику кількість технічних знань, які раніше і не збирався вивчати. А в твоєму випадку все набагато складніше. І звідки ти черпаєш сили на те, аби залишатися в такому творчому тонусі, бути позитивним, розважати свою аудиторію. Нащо ти її розважаєш? Що тебе тішить? Як ти не вигораєш? Класне питання. Нащо я це роблю? Оце просто прекрасне питання. Навіщо ти взагалі цим займаєшся? Кинь цю справу, будь ласка. Ні, в жодному разі. Я не казав кинь. Я розумію. Я знаю, на що я роблю, і я це пояснював. І хотів би знати, на що робиш ти. Ну, насправді, я не одноразово вже чув таку думку, типу, таку, яке щойно озвучив, від всіх своїх і рідних, і друзів, і будь-кого. Будь-кому, коли я пояснюю, що це не приносить жодного прибутку, завжди поступає оце питання. Навіщо ти це робиш? Типу, це ж не має сенсу. Бо для людей більш важливим є якийсь матеріальний здобуток. І це трошки сумно, але водночас я це розумію, тому що жити на щось треба. Вибач, я тебе переб'ю. Так. Але цікаво, що от наші люди не розуміють, навіщо робити безоплатну працю, при тому, що у нас ціле суспільство побудоване на принципах безоплатної праці, де люди не знають вартості своєї роботи, свого часу, де люди марнують час, не вміючи заробляти гроші розумом. Розумієш? От мене оце дивує, що коли ти починаєш за комп'ютером заробляти гроші і спілкуєшся з бабусею, пояснюєш їй, ба, я сижу вдома і заробляю достатньо, і можу вам оцю всю вашу картоплю сам купити. Її не треба копати. Нахер ви мене сюди кличете? Я вам привезу все, що вам треба, за ті гроші, які я заробляю за копом. Та що ти там заробляєш? А пенсія, а оте і все. І не доходить до людей. І от вони беруться тобі казати про те, що нащо ти це робиш без грошей. Ну-ну, і що далі? Та, треба просто вміти, власне, теж якось ігнорувати. Ну, не зовсім ігнорувати. Такі люди теж для тебе важливі, якщо це твої батьки тощо. Але треба якось вміло пропускати це поміж вуха і жити своїм далі життям. Якщо ця людина не може ніяк в'їхати в цю тему, ну то просто вже зрозуміти, що нема чого мусолити. Просто пояснити, що це твоє хобі і все. Але чому я саме цим займаюся? Найбільше мене, якщо чесно, тішать це емоції. Емоції не мої, а емоції людей, які... Зараз я здалеку зайду. Я нещодавно ввів таку класну рубрику, як нещодавно, давніше вже, точніше. Яка називалася «Листопад». Це коли підписники писали мені реальні листи, тобто паперові, а не електронні, і це дуже цікаво. Mm-hmm. Загалом я таку ж штуку започаткував ще раніше, в 2015-му це я зібрав відгук, хто хотів би отримати від мене листи, і я написав понад 150 листів. Це було просто нереально титанічна робота. Це зайняло мені декілька місяців написання. Я не очікував, що це настільки буде важко. І от, коли я читав ці листи, я тоді аж розумів, що моя праця на Ютубі дає якісь плоди, бо дійсно люди писали там свої життєві історії, наприклад, що дякую, твої відео допомагають мені пережити складні періоди життя, завжди дають можливість посміхнутися і так далі. Тобто в результаті я розумію, що те, що я хотів донести свою думку про якусь гру, хотів поділитися своїми враженнями, то це дійсно сприймається людьми і дійсно вони розділяють мої враження, мою любов до ігор і
їм це теж подобається, їм це допомагає якось в самому житті. Чекай, я уточню, то ти шукаєш однодумців, чи ти звалив на себе місію? Ти займаєшся пропагандою? Ні, я радше все-таки шукаю однодумців. І як? Успішно. Ну, я маю на увазі, чи знайшов ти конкретно особистостей, не натовп людей, які схвалюють те, що ти робиш, а якихось людей, з якими ти там разом щось робиш, чи бодай граєшся? Так. У нас є навіть у Дискорді декілька чатиків, можна так сказати, в яких ми час від часу збираємося, собі щось бавимося. Тож, якщо вже брати так загально з підписників, то... Так, а якщо вже брати трошки конкретніше, то звісно, що я знайшов однодумців серед підписників. Відкрию великий секрет. Одна навіть з підписниць стала моєю дівчиною. Отак якось все відбувається. Цікаво, як це відбувалося? Тобто, я знаю, що коли... моя дружина, наприклад, просто прочитала всі мої оповідання, і я їй цього не нав'язував, вона попросила. І я зрозумів, що все, я проживу з цією жінкою все життя. А в твоєму випадку вона лупанула тобі лайка і коментар якийсь полум'яний написала? Чи як вона тебе зачепила? Загалом, зачепила вона тим, що виділялася на фоні усіх інших підписників коментаторів. Бо була жінкою. По-перше, так. Ні, насправді ні. З якогось певного періоду у мене доволі часто на каналі вже появляються дівчата, і це мене перестало вже навіть дивувати. Раніше я дивився квадратними очима, як це так? У мене на ігровому каналі бувають дівчата, але ні, я вже нормально ставлюсь до того, що бувають дівчата-геймери, навіть дівчата... Кіберспортсмени, скажімо так, які грають не просто сюжетні ігри або ігри про Барбі, а дійсно серйозні речі, типу якісь там Counter-Strike, Battlegrounds і так далі. От. А щодо неї, то її коментар просто абсолютно виділявся на фоні інших. Це був якийсь такий осмислений, дуже розумний, дуже чіткий коментар, який... Орудував фактами. Я на той час бавився... що ж я тоді бавився? Здається, Unravel. Гра про ниточки, якщо знаєш. В'язаного котика. Так. В'язаного. До речі, в мене він тут стоїть на столику. Одна з підписниць мені зв'язала його і прислала поштою. От. І... Я своїй жінці кидав, вона так і не зробила. Я інструкцію... ображений. Заздрю, класно тобі. Я можу кинути цій підписниці ще твій контакт, можливо, і вона і тобі зв'яже. Ну, тільки якщо їй подобається мій контент. Обов'язково. От, і в результаті якось так сталося, що зв'язалася розмова, зав'язалася розмова спочатку на стрімах, пізніше продовжилася вона в соціальних мережах, так декілька місяців ми спілкувалися, а потім якось зустрілися, ну і все пішло-поїхало. Класно. І гадаю, що оце і є лаконічна відповідь на питання про те, нащо ти цим займаєшся. Ось уже виправдання цієї діяльності. Ти виловив із моря, із потоку людей оту єдину, яка от зараз тебе, напевно, радує. Так, і не тільки радує, але й підтримує. Власне, ти питався ще про ентузіазм. Звідки він береться? Ентузіазм з неба теж не може взятися. Потрібно, по-перше, реакція людей, так як я вже сказав. А по-друге, треба, щоб і якась частина рідні тебе також підтримувала. Тому що протягом всього часу я лише й чув, типу, ну, кидай цього. Ти бачиш, це не приносить тобі нічого. Ти бачиш, що ти не досипаєш. Ти бачиш, що ти не встигаєш нічого. Ла-ла-ла. А от від неї я чую, якщо тобі це подобається, вона бачить, що мені це подобається, то вона мене підтримує. І навіть часто дає якісь поради, якісь свої ідеї. Наприклад, в мене була такий період, що мені компанія Аула, здається, надіслали 4 продукти на огляд. Без жодних, на жаль, грошових бонусів чи премій. Просто надіслали, сказали, чувак, ось тобі огляд, будь ласка, розіграй це серед своїх підписників. Я такий, окей, нема питань. От, і вже 4 рази підряд розказувати про одне і те саме якось дуже складно було, але от вона мені підказала якісь нові способи. І це цікаво, тобто мені подобається така наша співпраця, наша
Взаємодопомога, взаємопідтримка. То, але чекай, я від твоєї аудиторії з деякими людьми я спілкувався, вивчав питання, і вони казали, що були вже моменти, коли ти втрачав надію, коли ти збирався кидати, коли ти відмовлявся від цього. Як ти кризу переживав? Я б не сказав, що ці моменти взагалі були такими, як ти кажеш, що я прям втрачав надію, прямо відмовлявся від всього. Були певні моменти, коли я реально вже не мав часу, просто фізично часу цим займатися, і декілька місяців реально закидав канал. Те, що мої підписники вже собі думали, що от все, він здався, це інше питання. Наприклад, був теж певний період ще... Це, по-моєму, просто зловтішання. Народ чекає побачити труп і задзьобати його. Ми перемогли його, ми пережили його, йдемо далі. Тому, напевно, вони так... Стандартна така річ на Ютубі ще є. Якщо ти тиждень не випускаєш відео, а потім випустив, то перші коментарі, які появляються, о, а я думав, ти вже помер. І це завжди такий, типу, що? Окей. От, можливо, ти правий. Можливо, люди, як якісь стерв'ятники, накидуються на будь-який повід позловтішатися. От, але не було такого, щоб я повністю закидав. Було пару моментів, коли я зупинявся, призупинявся, брав паузу. І дійсно, воно мені допомагало, тому що в певний момент мені треба було вже трішки перезавантажитися. І... На мою думку, це нормально, тому що неможливо довгий час робити одне й те саме без вигорання якогось. Вигорання обов'язково прийде. Навіть якщо ти успішний, на мою думку, якщо в тебе мільйони переглядів, мільйони підписників, але ти робиш одне й те саме, все одно треба з часом щось міняти. Все одно якимось чином, хоч капельку, міняти цей формат, і це вже тобі призведе до колосальних нових приємних змін. А не... те, що ти будеш топтатися на одному місці і вигорати просто. До речі, про славу і успішність. Я ось не знаю, чи я про це в Містожері вже згадував, але є в мене така думка. Я іноді, коли бігаю, мене переповнює відчуття, як би це так без російського мату сказати, відчуття неосяжної моєї крутості. І мені здається, що мене от такого класного, який там чогось уже досяг у житті, просто нереально хочуть усі жінки. І моя жінка повинна за мене так боротися і старатися добиватися моєї прихильності, бо я завжди можу перемкнутися на інших жінок, які точно мене хочуть, бо я ось такий класний. При тому, що я ось, ну, всі можуть бачити і знати, чого я там в житті досяг, і порівняти мої показники із кимось іншим. Це не так уже й багато в моєму житті. І тоді я починаю думати про Ілона Маска. Людина, яка надзвичайно популярна, яка впливає на весь світ, на світову економіку, на науку і так далі. От він реально крутий чувак. Він на багато щаблів вище за мене, безумовно. І що у нього в голові відбувається, коли він думає про свою неосяжну крутість? І чого від своїх жінок, чи кого він там порає, чого він хоче, розумієш? І мені страшно подумати, наскільки його бажання перевершують можливості задовольняти ці бажання людей, які його оточують. От оце реально катастрофа. Можливо, досягнення якогось рівня популярності не є щастям, а навпаки прокляттям? Воно обтяжує і ось робить от те, що я кажу, завищує твою самооцінку, і після цього ти стаєш нещасний, бо ти не можеш задовольнитися. Можливо. Наїстися не можеш. Можливо. Зараз ти, напевно, не дуже будеш вдоволений від моєї відповіді, тому що я переглядаю взагалі-то твої вмістожери на Ютубі. Mm-hmm. Ну, переслуховую, скажімо так. І одна тема з випусків в тебе була про культ невдах і ось такі от речі. Скоріш за все, я, власне, виріс на таких фільмах, які пропагують таку фігню. І я б міг тобі зараз сказати, та, я ось теж відчуваю, що я такий класний і крутий, бо в мене там 50 тисяч підписників і туди-сюди і так далі. Але якщо потім це послухає моя дівчина, вона точно скаже, чувак, що ти брешеш? Вона мені дуже часто таку штуку каже, що я... що мені притаманний середньовічний топос скромності. Можливо, знаєш, що це таке? Ні, не знаю, але...
А, гукаєш, гаразд. Це коли завжди в середньовіщі було прийнято казати, я такий поганий, я такий слабенький, я такий сюди-туди, щоб людей пожаліли. От, і от в мене є... Щоб я так жив, як ви прибідняєтеся. От десь якось так, так. І от в мене, я не відчуваю, що я якийсь там суперкрутий або щось таке. 50 тисяч – це, ну, якась просто циферка в інтернеті. Я не відчуваю, що вона якась дуже вагома, що я зробив якийсь вагомий вклад в людство поки що. Тобто, якщо дивитися на окремі, як я вже сказав, окремих підписників і їхні враження від мене, і те, що їм подобається, те, що я роблю, те, що я для них зробив щось приємне, це круто. Але якщо дивитися на загальний такий якийсь, загальний план, то мені здається, що я не зробив чогось глобально класного. Я не зробив чогось такого, як робить Ілон Маск той самий. Я не зробив якогось вкладу в людство. От, я не відчуваю себе настільки крутим. Добре, але це, мабуть, через те, що в тебе твоя жінка тебе нормалізує. У мене моя теж, коли я прилітаю з пробіжки, чи там мені хтось написав коментар в Ютубі, я зразу окрилююся і лечу до неї, щоб розказати про свою епічну перемогу, а вона і тих, курва, сміття винесе, що ти тут понарозказував всякого. І зразу ти розумієш, що дійсно тут є реальне життя, і треба займатися цими приземленими справами і побутові речі вирішувати. Наталю, якщо ти це слухаєш, я знаю, що ти так ніколи мені не казала. Не треба обурюватися. Все буде добре. Супер. От, я ще до цієї теми, яку ти почав розкручувати, хочу сказати таку річ. Трішки, можна сказати, зі свого досвіду, але також я помітив, що багато популярних ютуберів про цю тему розказують у своїх відео. Коли ти вже досяг певного і якогось певного щаблю, певної популярності, і ти вже бачиш, що цей пік настав, от в якийсь момент ти маєш там мільйон підписників, кожне твоє відео набирає мільйон або два переглядів, і ти радієш, ти бачиш, що все, життя вдалося. У мене так було десь декілька років тому, у мене було буквально там ще тоді 10 тисяч підписників, але кожне відео почало набирати по 10 тисяч, 20 тисяч переглядів, я був просто в шоці. От, і після цього, коли певний момент все, можна сказати, ламається, тобто твоя кількість підписників далі росте, але кількість переглядів починає поступово падати, ти вже не отримуєш цих 10 тисяч переглядів, то в тебе щось перемикає в голові. От, наприклад, до того моменту, коли я досяг цього піку, я ніколи не замислювався над кількістю переглядів. Я завжди замислювався над якістю, над тим, яка в мене є подача, як я все припіднесу і так далі. Але коли я подолав цей пік і раптом все пішло на спад, от мене почало дуже мучити оця гонитва за цифрами. І я цього дуже не люблю в собі. Я дуже хочу цього позбутися, тому що я хочу знову зациклитися не над кількістю, а над якістю. І кожного разу я починаю думати, як це зробити якісно. Я роблю це в себе, стараюсь, дуже сильно стараюсь, випускаю відео. І, тобто, я вклав свою душу і зараз очікую, що люди це оцінять, і бамц, там максимум 3 тисячі переглядів або 4 тисячі, і я сижу і такий, як? Чому? Чому я ж так старався? Ну, і ти став заручником своїх досягнень, і ти вже так, прагнеш так триматися на тому рівні тієї планки. Це біда, співчуваю. Це біда. Співчуваю. Хоча я зараз зловтішаюсь, насправді. А я прийшов до тебе на передачу от за порадою. Можливо, порадиш щось. Можливо, знаєш, як рішити цю проблему. О, Боже, я так зворушений! Ні, ну серйозно. Так, приємно. Давай. Що ти хочеш дізнатись, чим я можу допомогти? Ну от, власне, як позбутися такої проблеми? Як позбутися того, що я став заручником? У мене на всі проблеми, абсолютно всі проблеми, які є у тебе в житті, вирішуються чудовим латинським словосполученням «memento mori», чи «memento mori», «пам'ятай про смерть». Mm-hmm. Просто постійно тримай в голові, що усе тлін, нічого справді важливого і цінного не існує, і існувати не може. Цінність і задоволення ти можеш отримати просто зараз, якщо зробиш певні дії. Звужуй свій світ до точки цієї миті,
насолоджуйся нею, цінуй моменти життя з твоїми близькими, які тебе радують. Ну от і все. А цифри, ну звісно, що вони не важливі. Ні гроші не важливі, ні твоя вага не важлива, ні твої підписники не важливі. Просто важливий момент задоволення у цю мить. Отака гедоністична позиція. При цьому треба розуміти про те, що ти скінченний. І от і все. Розумієте, що якщо ти не будеш старатися задовольнитися зараз, просто завтра тебе вже може не бути, і ти не кайфанеш більше. Ніколи. Ну так, так. Це я розумію. Насправді, якщо ти читав, я думаю, читав обов'язково Екзюпері «Маленького принца». Так. Ось. Там... І малий читав, і дорослий читав, і ще так. Дитині свої будуть читати. Я теж, насправді, час від часу перечитую. І кожного разу, як перечитую, в кожен період свого життя я знаходжу там щось нове. І це так мене дивує, тому що ніби простенька книжечка, так здавалося з першого погляду, правда ж? Угу. От, але має дуже багато таких таємних підтекстів. Так ось, там є от, власне, такий фрагмент, момент, що принц дивується, якого біса люди настільки зациклені на цифрах. І я завжди теж підтримував його позицію. І потім хоп, і перетворився на ось цих довбаних людей. І мене це, ну, просто невимовно бісить. Але я буду старатися брати від моменту, від життя оцей момент і насолоджуватися ним. Ні, я не кажу про те, що цифрами треба легковажити, але не треба ніколи бути заручником цього. Зациклюватись. Бути вільним. Так, так. Я ось в попередньому випуску, який сьогодні вийде в широкий доступ, я розповідав про те, що в мене телефон здох, і я на цілу добу залишився без телефона, і прямо екзистенційна криза відбулася. Я переосмислив своє життя, я отримав нові способи досягнення задоволення без телефона. Побачив, скільки часу там на соціальні мережі я витрачав. І це дуже класний досвід, я ним поділився у випуску, і сподіваюся, хтось мене послухає і спробує пожити. Подивитися, яке класне небо над вами, які там куряться хмари, як чудово зараз сонце пробивається крізь жовте листя. Без того, щоб позбутися телефона, ви цього не бачите. От, реально. А життя всюди прекрасне. Я у своїй дитині кожен день показую. Ну, ми живемо в такій країні, де доволі все зруйноване, сіре, безбарвне, але це не значить, що ми маємо дивитися саме на це. Я свою дитину вчу дивитись на красиве. Ось там квіточка, ось там деревце, ось там людина робить щось гарне, ось тут молодці люди, вони прибирають, от і так далі. Тобто шукати можливість сфокусуватися на класному для того, щоб постійно бути у піднесеному настрої. Не знаю, чого я про це саме зараз завівся, але таке. Давай поговоримо про основну тему. Хоча, насправді, мені дуже сподобалося от твій досвід. Ну круто, реально. Я розумію, який шлях ти пройшов, і розумію, як сильно зросла твоя особистість. І ти вже можеш когось вчити. Ти вже корисний людям, тобто твоя робота, нехай вона тобі нічого не приносить, ти людям приносиш потрібну інформацію, потрібні ідеї. І це важливо. Це важливо для загального поліпшення життя усіх. Та? Якби кожен трошечки так докладав зусиль для того, аби повпливати позитивно на інших, то, мабуть, що ми би всі жили краще, правильно чи ні? Ну, по-перше, дякую, дуже приємно, я ж зашарівся. Ну, думаю, що так, так. Треба допомагати один одному, підказувати. До речі, на рахунок ідей і поширення їх, я, звісно, це завжди робив у своїх і летсплеях, і стрімах, і так далі, але зараз я ще на своєму додатковому каналі завів таку рубрику, де я їжджу на машині і обмірковую різні теми. Тобто я став таким собі твоїм конкурентом. Я жартую, насправді. Mm-hmm. Ось, але... Теж ділюся своїм життєвим досвідом на різні питання. Окей. Можеш якось зацінити. Обов'язково. Щоправда, я не знаю, наскільки гучно можна називати Таврію машиною, але... Ну, машина — це будь-який механізм. Ну, махіна з латини. Ну так, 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 я розумію. Так. Так. Тому це машина. Може, не автомобіль, але машина, як пралка. Там, як тостер. Ну так, приблизно, власне, як тостер. Ось.
Добре, давай все ж таки перейдемо до основної теми цього випуску, на яку у нас уже лишилось не так багато часу, але все одно. Так, пробач. Та ні, все класно. Я думаю, що народ зацінив. Я хотів би довідатися, як воно взагалі споживати контент під примусом. Під примусом я маю на увазі примус і нагляд. Тобто за тобою хтось стежить. Ти займаєшся споживацьким ексгібіціонізмом. Я знову проводжу паралель із сексом, тому що це, на мою думку, єдине справді важливе в нашому житті. Але ти займаєшся таким показовим споживанням. Іноді ти, а майже завжди, ти гіперболізуєш свої емоції, щоб, знову ж таки, народ зацінив твою поведінку, був зачеплений твоїми враженнями і залишився з тобою і хотів далі спілкуватися, спостерігати. Зараз... Що я гіперболізую? Якщо ти не гіперболізуєш, то я заздрю твоєму близькому оточенню, яке постійно може черпати від тебе ось такі враження. Ой-ой-ой. Я не засуджую, я не кажу, що це щось погане, я про інше. Так. Словом, ти створюєш ось контент з того, що ти його просто споживаєш. Зараз я зацінив твої контакти з віртуальною реальністю у Скайримі. Хотів би про це почути, але загалом розкажи про отакі враження. В чому полягає суть стрімерства? В чому труднощі стрімерства? Не технічні, а саме психологічні. Чи не бувало так, що, скажімо, ти не хочеш у це гратися, але аудиторія вимагає, і ти мусиш старатися? Як от з цим боротися? Бо я пройшов через це, коли був оглядачем постійним, і мені доводилося часто споживати контент, який мені не цікавий, і мені треба було зрозуміти, чим він може зацікавити тих, хто отаке любить, і розповісти їм про це. Це було дуже важко. А от в твоєму випадку? Не надто розлоге питання взагалі, хоча це не питання, це більше моя розповідь. Давай так, мій канал, мою діяльність поділимо... Мій основний канал, ігрову діяльність, поділимо на два етапи. Перший етап — це до приходу прямих трансляцій і після приходу прямих трансляцій. Так от, до приходу прямих трансляцій я ніколи не грав те, що хотіли мої підписники. Я грав завжди тільки те, що хотів я. Тому що коментарі приходили вже після публікації відео. Тобто я... Зазвичай як це було? Я... Ще тоді був студентом, тому в будні дні я зазвичай був нереально зайнятий. А потім в суботу я засідав в своїй кімнаті, закривався на ключ, щоб до мене батьки не могли зайти. З самого ранку і до самого вечора я грав різні ігри, або одну, або декілька. Зазвичай награвав приблизно 12 годин контенту, нон-стоп. Там деколи, звісно, виходив на якісь свої нужди. От. І потім наступну неділю я все це швиденько розрізав, тоді монтажу, я взагалі не запарювався над монтажем, розрізав, закидував наперед на тиждень, на відкладений доступ, і, тобто, я не запарювався вже над думкою глядачів на рахунок того, чи їм сподобалася ця серія, чи не сподобалася. Якщо мені сподобалась гра, то я вже викладаю наперед всі серії цієї частини, цієї гри, цієї саги, тематики, і до самого-самого кінця. От, а потім уже постфактум читаю їхні коментарі і дивлюся, наскільки їм там щось не подобалося. І тоді вже пишу, вибачте, але такі от мої смаки специфічні. А уже під час ери стрімерства прийшло, власне, онлайн думка. Тобто я граю і на льоту зловлюю якусь думку, наприклад, «Ей, пацан!» От в тебе ти все ніби класно робиш, але ти неправильно натискаєш ліву клавішу мишки. Або там ти криворукий, ти криводупий, ти такий-сякий. І кожен раз ти граєш, ніби хочеш показати людям щось дуже класне, а вони знайдуть до чого прикопатися. Завжди. І без перестанку в онлайні до тебе домахуються. Чекай. Ти практикуєш посилати людей в сраку? Так, доволі часто. Власне, через це мене, напевно, дуже перестали любити. Тому що дуже часто... От ти мені говорив, що я гіперболізую свої емоції. На жаль, ні. Я по своєму стану
по своїй, як ж це називається, блін, забув, вилетіло з голови. Коротше, я холерик. З такого, а, ти по типу темпераменту, я власне холерик. І за своєю вдачею. За своєю вдачею я холерик. І це сумно водночас, тому що я розумію, наскільки важко моїм рідним з цим вжитися. Бо якщо є щось класне, є якась світла сторона, то мене переповнюють приємні емоції. Я прямо сяю і кричу, блін, це шикарно, це неймовірно. Але якщо щось я бачу, прямо, що мене від чого мене, ну, прикипає мені, то реально мені прикипає настільки сильно, що... якщо би ти подивився на мою праву руку, ти б побачив, вона дуже перебита. Дуже часто мене виводить все настільки сильно, що я десь знаходжу кам'яну стіну, цегляну стіну і луплю її кулаком, і аж тоді мене трошки вдається вгамувати. Це настільки складно себе контролювати. Я це, можливо, це колись опаную, але поки що вдається лише... Ну, я тобі хочу сказати, я був такий самий до одруження. Ого. А потім минулося. Нічого собі. Тобто це хімія мозку, це можна врегулювати. Зрозумів. Секрет подається прямо в вуха мені. Юлік, одружуйся. Ну, я про те, що потрібна людина, яка тебе врівноважує, яка... Ну, я розумію. Подавляє цим. Бо я казав про те, що ти гіперболізуєш, бо сам я, коли, наприклад, граюся у гру, я сиджу з абсолютно порожнім, майже сонним обличчям, в якому всі м'язи розслаблені, ну, от, як на антидепресантах. Я сиджу і нічого не виражаю. Але щойно я вмикаю камеру, відразу в мені розквітає цілий вир емоцій. Я відразу відчуваю так багато всього і хочу з цим поділитися. Так, я погоджуюсь з тобою. Я не можу, добре, я тобі не можу сказати, що я прямо в реальному житті теж тут кричу на всю катушку дома в себе, коли граю ігри самостійно. Але це, мабуть, тому, що я вже дуже давно не грав ігри самостійно. Є певний примус в такому ключі, що якщо я хочу пограти гру, я не можу просто запустити її. Я навожу мишкою на неї, дуже часто за собою це помічаю. Тобто вже якась там друга ночі, я сижу, хочу спати, але водночас чую, що я ще хочу щось побавитися. Навожу мишкою на якусь шикарну гру, я впевнений, що ця гра бездоганна, ідеальна. Наводжу мишкою, клацаю, запускаю, включається менюшка, і я розумію, що я не включив камеру, що я не поділюсь цими враженнями зі своїми глядачами, що я не маю кому зараз розповісти своїх емоцій, і просто настає якась така паніка, і я думаю, що робити? Я виключаю гру. Виключаю гру. Ти відчуваєш марність свого грання від того, що ніхто на це не дивиться. Так. І це сумно. А тепер уяви, що ми говоримо не про грання відеоігрове, а про грання тілесне. Ти зараз знову до сексу йдеш? Так, так. Ти розумієш, наскільки це може бути проблемою в твоїй мотивації, що тобі потрібен хтось третій, щоб він на тебе дивився, доки ти розважаєшся. Це дійсно біда? Так, це біда, але треба до цього просто простіше ставитись. Наприклад, якісь там онлайн-ігри я спокійно граю без нагляду інших осіб, навіть. Ну, бо ти не сам, ти ж з людьми там, вони от, блін, всі бачать правий. Тебе. Чорт! Я над цим не замислювався. От, блін. А ви як спите, бороду кладете на ковдру чи під ковдру? Тепер я зовсім не сплю, бо я не знаю, як мені краще. Сподіваюсь, я тебе не поламав. Ні-ні, все окей, не переживай, все гаразд. Ну, так ми приходимо до того, що де закінчується розвага, а починається робота. Ой... Ну, я не можу назвати нічого роботою. Твоя діяльність не оплачувана, вона так, приносить так. тобі моральне задоволення, плюс виправдання твого існування, бо наповнює змістом те, о, що так, ти робиш, так. бо люди отримують щось повчальне з твоїх робіт. Ось, воно не оплачуване, тобто це не робота. Ми не можемо це розглядати як професійну діяльність. Хоча правильно. На високому рівні ти стараєшся, тобі не байдуже до якості. Це розвага в більшості. Але коли ти відчуваєш відповідальність перед своїми споживачами, а вони з тобою розраховуються не грошима, а увагою, визнанням, ну і іноді грошима, то все ж таки це елемент роботи. То от де закінчується розвага, а починається робота? Я не завис, не переживай. Я тут, я просто... Я прямо відчув, як скрипить там щось. Біля тебе є стіна?
Є, але вона ціла. З нею все гаразд, не переживай. Блін, от чудесне питання. Я думаю, що це навіть не є якесь розмежування просторове або щось таке. Я впевнений, що це розмежування часове. Тобто той контент, який я робив ще на перших 2-3 роках своєї діяльності, це була реально ще дуже розвага. Коли я досяг певного піку, от з того моменту це пішло в якийсь в роботу, тому що я почав дуже через це паритися, дуже через це все намагатися зробити якомога краще. Власне, так як ти казав, перед камерою намагаєшся якось утримувати вже глядача, показати свою емоцію, захопити його увагу. Це теж правда, тому що тобі потрібно, щоб був якийсь глядач. Тобі потрібно, щоб, власне, якщо глядач і має бажання задонатити, він має за щось задонатити. Ти маєш йому показати цей контент. Тобто почалось уже таке боротьба за глядача. Тим паче, що зараз стрімерів стало нереально багато. Я цього тижня, до речі, проводив таку... Я написав програму, бо я програміст, я усе можу. Ось, я написав програму, яка почала моніторити, скільки одночасно стрімерів грає кожних... Чекай, мабуть, що я хворий, я але хворий, я мабуть. Чую... Гей, мала, я програміст, і це круто. Тобто... Прямо так, в наш час, звісно, що програміст це... Ні-ні-ні-ні. Ну, тобі здалось, я можливо, так звісно та і сказав. Та реально я поїхавший, та, вже тільки таке й чую. Ні, я просто це не тобі транслюю, це я транслюю твоїм слухачкам. Ей, мала, пиши контакти, залишиться. Наталю, тут. В цьому моменті вимикай, чуєш? Так от, написав... Тут Юліана понесе. Так, я написав таку тулзу, яка зараз вислідковує, скільки одночасно грає стрімерів кожних півгодини. І, тобто кожних півгодини моніторить. І бачу, що піково зараз 12 стрімерів одночасно. І глядачів не стало більше. Глядачів як було, так і було. Тепер глядачі розриваються між цими 12 одночасними трансляціями. І треба якомога крутіше себе подати, якомога цікавіше показати, що ти можеш, які ігри ти можеш показати їм. І от вони тоді до тебе прийдуть і в тебе залишаться. Давай трошки більше інформації і контексту. 12 стрімерів саме українських, україномовних? Так, я говорю, що ти маєш на увазі? Звісно, що про україномовних. Я не говорю зовсім про всіх. Mm-hmm. Є такий сайт... Тобто аудиторія, не аудиторія, а потік контенту у нас представлений 12 ні. активними діячами. Ні. Їх набагато більше. Одночасними? Одночасними, це, тобто пікова активність їхня в якийсь період. Тобто очевидно, що хтось стрімиться там з 5 години до 7, а хтось з 7 до 9. Але я помітив, що найбільший пік припадає на 22-23 годину. Ось тоді було 11-12 стрімерів онлайн, і це, ну... Це круто водночас, тому що контенту більше є. Але не круто, тому що весь цей контент є майже одним і тим самим. Тобто я помітив, що з цих 12 лише, наприклад, три з них грали PlayerUnknown Battleground, три з них грали Assassin's Creed Odyssey, ну і решта грали вже щось своє, те, що їх більш-менш цікавить. Тобто, якщо ти вже і граєш, то треба грати щось ультра-унікальне, або ж якось подати цю... Або ж якщо це не є щось унікальне, то подавати це як щось унікальне. От. До чого я вів? Чекай, бо я загубився в своїх думках, я до чогось це вів. Ти написав тулзу відстежувати своїх конкурентів, щоб знаходити, напевно, їхні адреси і... Чекай, тема була, де починається mm-hmm. робота. Так от. І от нарешті до цього я й підвожу. Що раніше я не парився, я просто робив, що робив. Як робилося, неважливо, головне, що мені це подобалось. А зараз я вже більше напружений такий. Тобто кожного разу я запускаю і думаю, блін, хоч би цього разу я переманив більшу частину глядачів зараз до себе. Хоч би у мене була більша зосередженість переглядів. Хоч би статистика мого каналу не опустилась і так далі, так далі. Тобто я зараз зациклився на такій дурні, яка насправді не має бути важливою. Я далі мав би робити зараз просто в своє задоволення. І от тут хобі переросло в роботу, тому що на роботі я так само приходжу і хоч би мене не вигнали з роботи, хоч би я зробив цей проект правильно і так далі, і так далі. З того, що ти описав, я бачу не роботу, а спорт. Спорт? Ну, спорт теж для когось робота, знаєш. Угу. Для справжніх спортсменів.
Так, коли за це платять, власне. Тобто це така робота, яка насправді хобі, хоча деколи за це платять. Деколи, якщо пощастить. Ну і ти маєш боротися за глядачів, щоб вони, власне, були як... могли тобі заплатити. Ну, дивися, в твоєму випадку ти стараєшся... От що ти змінюєш для того, щоб переманити глядачів? Можу. Я не можу сказати, що цього не роблять інші стрімери, тому що я насправді не маю часу для того, щоб аналізувати і їхній контент повністю. Але в першу чергу я спілкуюся з глядачем. В другу чергу я розказую свої життєві історії. Тобто, наприклад, щось іде, якийсь контент іде, і тут хоп, в мене в голові появилася думка, яка була якось асоційована з цим контентом, який щойно, з цією подією, яка щойно сталася, наприклад, в грі. Я розказую якусь історію з життя, тобто це теж цікавіше почути, ніж просто реакція, типу, о, класно, о, круто, тут я підняв, там, ящичок, я переніс ящичок, вау, як цікаво. Ну, тобто, трішки заманюю теж своїми життєвими історіями, чимось зі свого життя. Ділюся своїми враженнями не тільки про гру, але й про навколишній світ, який в реальному житті існує. Даю зрозуміти, що я не... Ну, тобто, я ніколи не позиціонував себе як кращим, ніж усі. Я такий самий, як народ. Я реально не... Ну, тобто, я знаю, що от я не є супер начитаним, я не є супер якимось там... Ну, не є суперкласним. Я просто такий, як усі. Я просто ділюся своїми враженнями з усіма. Мені здається, що ось така близькість до людей, можливо, і приваблює їх. Ну, це твій сервіс. Це та послуга, яку ти надаєш людям. Так. Хтось зі стрімерів, бачачи твої успіхи, хочучи переманити твою аудиторію, поліпшує у себе щось. В підсумку виграють ми, споживачі. Контент зростає в якості через оцю конкуренцію. І оскільки ви так тісно існуєте і легко можете спостерігати один за одним, то ця конкуренція тільки нарощуватиме оберти, доки не залишиться лише найкращий. Тому той найкращий, який в підсумку і отримає потім грошову винагороду, бо рано чи пізно аудиторія виросте до масштабів платоспроможності і рекламної зацікавленості партнерів. Тому я думаю, що це тільки добре. Ми не говоримо про те, що ці твої конкуренти – це щось погане. Та я і не казав, що це погано. Плюс це додаткова мотивація продовжувати свою діяльність. Так. Це, до речі, в мене недавно було. Я засинав, знову ж таки, з думкою про смерть. І я раніше все думав, що я от помру, а як же ж там недочитана книжка? А як же ж там... недопройдена гра, як же ж, ну, тобто мене мотивувало жити далі і прокидатися зранку те, що в мене є класний контент, який я зараз буду споживати. От я зранку прокидаюся з думкою про те, що я залежний від якогось контенту. Мені зараз треба якусь порцію квестів чи якийсь розділ із книжки. Ось, а недавно я засинав, знову подумав про смерть і уявив собі, що от я помру, а моя дитина залишиться якимось іншим людям. І ці люди... повністю пересруть усю мою педагогічну діяльність. От усе, що я вкладав в цю дитину, в цю нову особистість, в цю людину, все, що я зробив для того, аби її формувати, візьмуть і пересруть. І в мені з'явилася така люта жага до життя. Мені захотілося прожити так довго, щоб ніхто не зміг зіпсувати оцього виховання. І... мабуть, що конкуренти додають тобі такого пенделя, який надихає і далі займатися твоєю творчістю. Можливо. І бачиш, от я бачу, що тобі так теж притаманна ось ця річ, що якщо контент, який ти щойно побачив, почув або щось таке, в даному випадку наша розмова, воно підводить тебе до якоїсь життєвої історії. І ти взяв і розказав про цю твою ситуацію, як ти засинав, і про цю дитину свою і так далі. От, власне, от це і зацікавлює людей дивитися, або слухати, перепрошую, твій подкаст. А тим самим я і заманюю. А прикинь, є ті, хто дивляться. Ну, я дивлюсь. Я не можу слухати його в Телеграмі, я дивлюсь його на Ютубі, сорі. Воно мало би випалювати тобі сітківку, ти потім як відводиш очі від цієї картинки, що у мене у відеоряді, то в тебе на стінах має бути вона в негативі. Так що ти так не роби, це шкодить. Добре, більше не робити, бо дякую за пораду. В місто Жер вам порадить лише найактуальніші поради для здорового споживання контенту. Так.
Не знаю, ми відповіли на моє ж запитання про де закінчується розвага, починається робота. По-моєму, ми дійшли до висновку, що в підсумку вона ще не починається роботою, а просто розвага переходить у спорт. І ви змагаєтеся за приз глядацьких симпатій. Ну тоді я радий, що ми дійшли до висновку, що це ще поки що не робота. Тому що, як кажуть, не працюй над тим, що ти любиш, бо інакше ти це зненавидиш, щось таке. От. О, ні. Добре, що це поки що все у стані хобі. Але насправді я би був радий, якби нарешті за це була якась винагорода. До речі, на рахунок спонсорів, тому що ти нещодавно назвав, що з часом появиться платоспроможна аудиторія, появляться спонсори і так далі. Уже певний та час... Та просто твої глядачі, вони ростуть. Так, і це йдуть заробляти очевидно. Гроші. Так, так тому є. Тому через 10 років, я впевнений, все буде. Цікава ситуація зі мною сталася нещодавно. Пішов я у барбершоп і, ну, тобто, щоб піти у барбершоп, треба наперед записатися, це відомо. От, записався наперед за декілька днів, приходжу до чувака, я вибрав рандомного барбера, взагалі, просто випадкового якогось. Приходжу до нього, він на мене дивиться круглими очима, я не розумію, що не так, але, ну, підозрював, що, типу, через те, що в мене на голові купа сіна, тому що в мене голова, ну, просто реально заростає дуже сильно. Я ніколи не ходжу стригтися раз на місяць, я ходжу раз на півроку, коли вже на голові така, ух, ну, коротше, ти зрозумів. І прийшов до нього, вже сідаємо в процесі стрижки і туди-сюди, і тут він мені каже, так підходить, ну, тобто, ближче до мого вуха нахилився і каже, ти думаєш, я тебе не впізнав? Я тоді так налякався, думаю, що твориться, що не так? От, як виявилося, він колишній мій глядач. Бо ти щойно сказав, що люди виростають, ходять на роботу. От, власне, він пішов на роботу, але дуже багато таких я знаю глядачів своїх, які виросли і перестали дивитися цей контент суто через те, що вони просто тепер не мають часу через роботу, через навчання і так далі. Тобто більша частина моїх глядачів з часом, як виростають, вони мене покидають. Покидають батьківське гніздо і... Так, якщо вони тобі важливі, то просто випускай для них короткі ролики. Короткі ролики виходять на Ютубі. Але я помітив, що навіть короткі ролики вже не завлікають увагу. Треба випускати ультракороткі, такі як Instagram Stories. 15 секунд, так. Це оптимально, на мою думку, зараз. Якраз поки пісяють, можна щось подивитись. Так. Як ти знаєш, просто розвивається зараз в сучасному світі кліпове мислення. На жаль, якщо ти знаєш, що це таке. Тобто фрагментування споживання інформації? Фактично це коли споживання інформації в такому розлогому форматі стає для людей якимось чином неприпустимим. Вони хочуть все швидше, динамічніше, набагато динамічніше, і ще швидше, і ще, і ще, і ще. Тобто, якщо ти глянеш фільми, які робилися навіть в 60-х, там, чи та, щось я перегнув, в 90-х чи 2000-х, вони ще мали такий спокійний темп, як ж це, повіствування? Оповідання. Так, оповідання історії. Оповіді. Оповіді історії. От, а зараз уже всі ці нові фільми, вони все динамічніше і динамічніше і динамічніше. Я нещодавно глянув оцю нову «Людину-павук», тому що я фанат великий взагалі «Людини-павука», і моя улюблена трилогія взагалі це ось то, саме та, яка була від Сема Реймі, тобто перша ще компанії Sony. З Тобі Маквайром? Так, так, так. Я не знаю чому, просто привилась до мене. І якщо зараз її переглянути, вона страшенно затягнута, вона оповідається так повільно. А ось цей новий «Людина-павук», там навіть не заморочувались над тим, як становився сама «Людина-павук». Тобто, просто сказали, от, все, він є і є, не партися. От, є новий ворог, ну є і є, і все, от, почалась битва, ту-ту-ту-ту. І в результаті якось 2 години пролетіло, я навіть не помітив, але вони дуже швидко і динамічно пролетіли. А по факту, розвиток, наприклад, Тобі Маквайра, він подавався якось повільніше, але, на мою думку, ну, мені насправді подобається те, як колись було. Тобто, це... Просто є так, що зараз кліпове мислення, воно переважає, воно розвивається не у нас уже, тобто не в нашому поколінні, а в тому поколінні, яке зараз росте. І, наприклад, твоя вже дитина не зможе сприйняти фільм з Тобі Маквайром адекватно, їй буде це занудно, нереально занудно. Але от
чим динамічніша картинка, тим вона легше буде сприйматися новому поколінню. Знаєш, я коли чую про всякі такі історії про погіршення, мовляв... Я не кажу, що це погіршення. Це, до речі, досі ніхто не оприділив, чи це погіршення, чи покращення. З одної сторони, людина перестає осмислювати все, що вона бачить, і вона просто споживає, споживає, споживає. Але з іншої сторони, вона таким чином може спожити більше. Ну як більше? Ну... Більше всякого контенту, більше інформації, більше новин вчитати і так далі. Я думаю, що в цьому є перевага для тих, хто залишає здатність споживати розлогу інформацію, послідовно викладену методичну інформацію, над тими, хто споживає отак от кліпово і швидко. Ми просто зростаємо в ціні, такі люди, які спроможні прочитати книжку. Бо в підсумку ми потім будемо рідкіснішими. Над людьми. Так. Індіго над людьми якимось. Угу. Ну, класно. Я не проти. Я тільки за, щоб ми були. Тобто не ми зростаємо, а інші опускаються. І за рахунок цього ми стаємо краще. Ну, я коли чую про якісь такі речі, що там хтось нарікає на якісь зміни в суспільстві, я завжди приміряю на себе і розумію, що, ну, навіть, о Боже, пропаганда гомосексуалізму. Ну і що? Значить, що для мене просто більше цікавої уваги буде. Через те, що гомосексуалісти перестануть бути моїми конкурентами. Гомосексуалізм – це добре. Це прекрасно для гетеросексуалів. Це збільшує ваші шанси. Ти не забувай, що гомосексуалізм – це зв'язок одностатевий. Тобто стать також і жіноча приймається до уваги. Тобто якщо і жінки стануть лесбійками і почнуть кооперуватись між собою, то тобі і стане водночас і менше жінок. Знаєш, кожен гетеросексуал лояльно ставиться до лесбійок. Я через знаю. Те, що він переконаний, що вони такі нещасні, просто чекають його. От зараз він прийде, і вони перестануть бути лесбійками. Тому, окей, збочуємо з цієї теми, тому що це не тема в місто Жера. Так, пробач, того ж таки, що ми щось відходимо від теми весь час. Мені жінка сьогодні зранку заборонила бігати по місту з транспарантом «У мене є секс». І я не знаю, як далі з цим жити. Я і не бігав би, але вона мені заборонила. От уявляєш? Ну добре, геть з цієї теми. Так, це ти сказав, йдемо з цієї теми, і такий, а знаєш що? Окей. Ну, у нас лишається не так багато часу і тем. Які маєш хитрощі для підтримання зосередження та зацікавлення чим-небудь? Тут я більше так розумію, як я підтримую ентузіазм у собі, як я цікавлюся чимось, правильно ж? Для правильно, себе. Правильно, для себе. От. Ну, по-перше, якщо ми говоримо про ігри, то водночас... Чекай. Чи є контент, який ти споживаєш, доки ніхто не бачить? Так, він називається YouTube відео. Угу. Переважно я їх запускаю в себе на роботі, щоб на фоні щось грало, щоб я не відчував себе настільки безнадійно потраченим. Ось, якось так. Тобто так, є музика, звісно ж, яку я слухаю без перестанку, є відео, які я дивлюся також нон-стоп на роботі, тож є контент, який я споживаю. Зацікавлення, очевидно, формується навіть не мною, а вже, власне, тим, хто робить цей контент. Тому що, очевидно, якби я грав нон-стоп одну й ту саму гру, або дивився нон-стоп одне й те саме відео, з часом мені б набридло. Це, я не знаю, це... закон. Це у кожного так. Я пам'ятаю, якийсь певний період часу я грав в Skyrim. Це йшло в мене десь 9 місяців поспіль. Я максимум, це що я протримався, далі просто якось пропало натхнення на нього. Я зрозумів, що Skyrim — це все, я його вичерпав для себе. Закинув. Потім така сама ситуація була з Відьмаком третім. Я його грав приблизно 5 місяців поспіль, майже кожного дня. О, до речі, і це, до речі, контент, який я грав сам для себе. Це в той період, коли я пропав з каналу. Я на півроку пропав, не тому, що там в мене якісь життєві негаразди або щось таке. Я грав в Відьмака, бо я знав, що RPG-шки стрімити або показувати на каналі, це затягнеться на дуже-дуже довго. Я, на жаль, або на щастя, немає поняття, я така людина, що якщо є якийсь контент в плані RPG, типу ролплей, і я можу перенестися в інше життя, я буду досліджувати кожен закуток. Для мене це прямо вау. Те золота жила, я на цьому контенті зависаю на роки. Ну добре, не на роки, ми вже дізналися, що на 5 місяців. От, але з часом мені набридає.
Тож, яким чином я підтримую цю зацікавленість? Я кожного разу пробую все новий і новий контент. Я пробую нові канали на Ютубі. Я заглядаю час від часу в рекомендації, щоб побачити щось нове. В іграх так само. Я пробую або нові жанри, або просто той самий жанр, але нові ігри. І переосмислюю якісь нові речі. Наприклад, це вже пізніше тоді розкажу, тут не будемо говорити. От. Словом, я просто споживаю багато контенту. І таким чином не пропадає ось ця жага до ігор, жага до фільмів, жага до музики. Ти ж також ходиш весь час у кіно і дивишся нові фільми, правда ж? Ні. Добре, ти ж також граєш все нові і нові ігри. Ні. Насправді граєш, я ж дивлюся твій «Вмісто жертви», навіть час від часу рекомендуєш ігри. Ну так, але я дуже велику кількість актуального нового відкидаю з різних причин, і про це я розповів у попередньому випуску «Вмісто жера», який ти ще не чув. Той, який сьогодні вийде, так? Окей. Та, зараз от закінчимо, я буду публікувати. Добре. Так, частина того, що я споживаю, є актуальне, бо мені подобається відчувати, що я разом з мільйонами інших людей на вістрі зацікавлення. Це інший, от хайп-трейн, про нього я розповім, це і класно, і погано. Якщо проводити паралель з харчуванням, от твоє споживання контенту, то ти ведеш думку до того, що в тебе просто розтоптаний шлунок. Я б так не сказав, знову ж таки. І постійно дивись. Росте апетит. Він то росте, але він не росте на всяке... От ти зараз теж задів таку питання, таке... От, і ми переходимо до наступного питання про здоров'я твого інформаційного споживання. Як ти фільтруєш? Окей, якщо зараз відберемо суто інформацію, і поле інформаційне, ще звертаючись до ігор зараз, то... Мій канал, він теж, власне, чим ще славиться, яка його особливість поміж інших, у ньому дуже багато є інді-проєктів. Таких проєктів, про які взагалі мало хто чув. Але яким чином взагалі вони потрапляють на канал? Я спочатку дивлюся, загалом, перш за все, я дивлюся візуально, як мені, чи сподобалась якась гра, чи не сподобалась, просто навіть по скріншотах. Це перше, на що я звертаю увагу. Дальше я читаю якийсь короткий опис цієї гри. Після цього, якщо вже мене аж настільки зацікавило, але я все ще сумніваюся, на Стімі є така класна категорія, називається «Відгуки». І переважно там можна підчитати, як людям сподобалась чи не сподобалась певна гра. Так ось, дуже часто у мене на каналі появляються якісь дуже душевні ігри, дуже якісь такі не мейнстрімні ігри. Дуже андерграунд, я б назвав. Якщо це вже так можна скотитись до такої термінології. Артхаус. Артхаус ще не зовсім, тому що артхаус — це те, що навіть я не зовсім би зрозумів, а тут я все-таки ще розумію. Це те, що просто непритаманно аж абсолютній більшості. Але не настільки, що прямо аж дійсно ультра-ультра-ультра артхаус. Просто андерграунд. Яким чином, це яким чином я відсію ігри, але... Сьогодні ти ще сказав, що ти нещодавно загубив, чи там відклав телефон на день. Втопив телефон на день. Класно. От, нещодавно я теж дійшов усвідомлення, що соціальні мережі забирають занадто багато часу. Спочатку я до цього ще дійшов 2 роки тому, коли я повністю видалився з ВКонтакті, який забирав у мене нереально багато часу. Він мені просто, остогид. В тому плані, тому що я помітив, що я витрачаю час ні на що. Дальше ця сама ситуація сталася буквально місяць чи два тому, я видалився з Фейсбуку. Зараз я туди заглядаю раз на добу, щоб перевірити свою групу, бо в групу мені час від часу пишуть різні або підписники, або компанії, або ще хтось. От. І треба прослідковувати все-таки. Але, чому я видалився з Фейсбуку? Тому що в порівнянні з ВК... З ВК я видалився, тому що мені набридли ці дурнуваті меми, мені набридло безперестанний потік якоїсь дурнуватого, маразму всякого. З Фейсбуку я видалився по іншій причині. В Фейсбуці в мене було неймовірно багато підписок на новини різноманітні. І щоранку я прокинався і
просто собі псував настрій тим, що глянув у стрічку новин, і там у Львові вбили когось, там у Львові сталася аварія, у Львові те-то-те-то, у Львові те-то-сре-то, і так далі. Тобто кожного разу я читав новини і думав, блін, та мене це взагалі не стосується, а я собі просто псую настрій від того, що я прочитав річ, яка взагалі не важлива. І в результаті ось таких новин, звісно, ти можеш сказати, що треба просто видалити просто підписки на ці пабліки, на ці групи. Можливо, від частини ти правий, але загалом я не бачив, ну, це і є, з чого складався мій Фейсбук. Я більше нічим не займався на Фейсбуці. Хіба що деколи мене бомбило, я писав якісь гнівні пости, я вирішив і від цього відійти, просто не тратити свою енергію на це. Якщо мене від чогось бомбить, я собі перебомблю сам в собі, і все. Тобто, фільтрація відбувається в мене таким чином, що, по-перше, я вибираю, звідки читати інформацію. Як бачиш, я відмовився від соцмереж. Це мені не зовсім потрібні речі якісь. На Ютубі я також не дивлюся все підряд. На рекомендації, як я сказав, я заглядаю час від часу, тому що якщо мені вже потрібна якась нова інформація, якщо відчуваю, що поточні джерела інформації, на які я вже підписаний, не дають вичерпної відповіді на мої якісь запитання або на мої потреби. От, але загалом я намагаюся якимось чином все-таки відкидати інформацію, яка мені не потрібна. Якщо я бачу, що канал генерує, наприклад, YouTube-канал генерує один і той самий контент, який мені вже не цікавий, спокійно відписуюся. Треба теж, щоб наші люди привчилися відписуватись, тому що дуже багато людей підписані і думають, о, ні, ну я підписаний, я буду його підтримувати, я не буду його дивитись, тому що мені вже це не цікаво, але я буду підписаний. І в результаті їхня стрічка новин тільки засмічується і засмічується. Псує статистику. Так, вона і псує мені статистику. Така позиція псує статистику тим же, кому вони збираються так допомагати. Так, це правда, насправді. Ось, не знав, що ти це знаєш. От, але... Я це щойно зрозумів. А, окей. Я в шоці. От, класно, що ти зміг до цього дійти. От, вона псує статистику не тільки візуально, що, типу, є багато підписників, а переглядів менше, але і насправді в алгоритмах Ютубу це чітко прописано, що якщо є неспіввідносність між переглядами і підписниками, то... Може бути ось така проблема, що твій канал почне просто менше випливати в рекомендаціях і так далі, так далі. Треба не боятися відписатися, треба не боятися зізнатися, що тобі вже ця інформація не подобається, і просто йти далі, розвиватися далі, шукати нову інформацію. Але завжди її перевіряти. Теж дуже важливо, бо дуже багато інформації є фейковою. Є такий сайт Знай.ua. Це сайт, якийсь розсадник просто маразму. Я не знаю, хто його придумав. Дуже часто він мені теж випливає в рекомендаціях в новинах. І я заходжу, і там, наприклад, новина. Вчені відкрили портал над планетою Земля. Нібіру скоро впаде. І я сиджу і думаю, ні-ні-ні, чуваки. Правою кнопкою затискаю, мене це не цікавить. З рекомендацій воно пропаде з часом. Окей. Оце ти фільтрував і дофільтрувався до того, що... Я знаю, ти приготував сьогодні кілька порад для моїх слухачів, щоб варто було спожити найближчим часом. То що це буде? Загалом я хотів би, звісно, порадити Assassin's Creed Odyssey, але так як ти його вже порадив минулого разу, тобто позаминулого разу вже. Я через Assassin's Creed Odyssey зробив випуск про те, що не треба нічого нового брати, а просто добити те, що є, бо от... Вже 30 годин награно, а попереду ще годин 100. А знаєш чому? Тому що це RPG. Я бачу в тебе та сама проблема, як у мене. Тебе просто захоплює цей світ, і ти хочеш його дослідити. Ну, зовсім. Це не проблема, так, але водночас все-таки це проблема, бо ти не маєш часу спожити контент, який тебе теж цікавить. В Origins я вибив платину і зачистив абсолютно всі активності, які були у грі. Абзац, я в шоці. І ще й колекційку купив, і... Це скільки тобі часу пішло? 140 годин? Десь 4 місяці. Годин 200. 100 годин пішло на основний сюжет і побічні завдання, і потім ще 100 годин на всі активності. Жесть. Ну це круто, це круто. Але це я не рутинив, розумієш? Це, угу. Це весь цей час чистого задоволення. Я розумію. Власне, в Odyssey набагато зараз цікавіші навіть квести зробили, ніж в тому ж Origins, mm-hmm. І це ще цікавіше. Але ми не про це будемо говорити. Тобто, очевидно, з наших слів зрозуміло, що спробуйте Odyssey, якщо ви ще цього не робили. Але якщо говорити про ігри, то першу гру, яку я вам пораджу, і єдину гру з цього списку, яку я вам пораджу, це
Що залишилось від Edit Finch? Це не нова гра, абсолютно не нова. Можливо, ти навіть про неї чув. Я її пройшов, і я ревів, о, як сучка в кінці. І жінка ревіла, і ми всі... Це, о, просто так було так болісно, і це... А, давай, кажи. Ви зрозуміли. Бачите, навіть сам Олекса оцінив, і... І він теж може порадити. На Стімі ця гра, я спеціально перед випуском ще зайшов переглянути оцінки, 10 з 10 на Стімі, на Метакритику теж майже десятка. Коротше, гра тисячоліття, не знаю, ну, гра. І вона це проходиться щось... за 3 години, чи так, там за 4. Так, шикарна гра. Якщо хтось грав з вас Dear Esther або Gone Home, ні, це ні, якась... Ні, ні, ні. Це, ні, ну я не кажу, що це в тому... Dear Esther і Gone Home – це меланхолія. Це так, таке так, зітхання так. З легкою журбинкою і все. А тут прямо така дрелька, яка пробивається тобі в серце і розбурхує емоції. І вони з тебе валять таким потоком, слізьми з тебе вилітають. Ти переживаєш перевантаження психіки через гру. Ти не дослухав. Вибач. Ну... Ні, ну просто я хотів сказати, що це зовсім не схожі проекти, але, типу, що їх дуже часто символізують як дуже схожі ігри, але, ну давай, продовжуй вже раз. Ну принцип взаємодії зі світом так, схожий. Так. Бо ти блукаєш, інших персонажів практично дуже нема. Дуже багато просто ігор, власне, оцінюють гру, по-перше, геймплейно, що, на мою думку, в корені неправильно. Треба оцінювати по атмосфері, по сюжету, по способу подання сюжету. І це от найважливіше. Загалом, What Remains of Edith Finch – це така збірка різноманітних історій і взагалі переживань людської якоїсь сутності однієї сім'ї. І реально, якщо ви не пробували ніколи цю гру, я дуже раджу вам, тому що і атмосфера, і музика, і візуал, воно все настільки шикарно подано, що воно просто, ну, робить свою справу просто на відмінно. Це ти занурюєшся в цю історію з самого початку. Бувають такі ігри, які тебе ловлять з першої ж секунди, і ти розумієш, о, це я хочу грати до самого кінця. І ось це така сама гра. Під кінець реального проходження ти відчуваєш, ніби ти пережив всі ці життя, що ти реально член всієї цієї родини. Шикарна гра. Знаєш, я щойно збагнув, що мені увесь час нагадувала ця гра. Є шикарний фільм, який називається «Що гнітить Гілберта Грейпа». Там Джонні Депп, Леонардо Ді Капріо, 93-го року фільм. І не знаю, наскільки я правильно припускаю, що вони подібні, але чомусь от нарешті я згадав назву цього фільму і можу сказати, що раджу подивитися. І гру пройти оцю, і оцей фільм глянути. Не бачив цього фільму, але бачите, тепер у цьому вмістожері буде 4 одиниці контенту. Як мінімум. Можливо, зараз є... Та 5, бо ми вже і Одіссею порадили. Ну, Одіссею ти вже радив, тому... Едіт Фінч. Ага. Тому це, можна сказати, не рахується. Я, мабуть, радитиму її найближчі місяців 5. Окей, супер. Шикарно. Наступне, що я хотів би порадити, це навіть, скажімо так, завдячуючи моїй дівчині, я почав це дивитися, в цю епопею втягнувся. Це доктор... Чекай, я... А, вибач, я думав, ти скажеш Рівердейл. Ні, вибач. Але це доктор хто? А з якої позиції ти почав? Я почав, на жаль, не з самих початків, я почав з 9-го доктора, це, тобто, той останній перезапуск, можна так сказати. Але на днях був показ найновішого сезону, першої серії, оцієї нульової серії, яка притаманна загалом цій... Я не можу це назвати серіалом. Цьому франчайзу. Так, я не можу це сказати, що це серіал, прямо це прямо більше щось, це прямо така аж культова річ. Цій культовій річі. Тут між сезонами бувають нульові серії, які є набагато довшими, переважно там годинку-півтори, і розказують про становлення героя, про їхнє знайомство з новими персонажами і так далі. Якщо з вас хтось не бачив ні однієї серії «Доктора Хто», то, в принципі, ось цей новий сезон, він... Я думаю, це хороший варіант для того, щоб вам почати дивитися «Доктора Хто». Тому що тут повністю... Я сьогодні зранку озвучив українською мовою цей епізод. Так? О, шикарно. Тоді ти знаєш, що він дуже толерантним став раптово.
половина, тобто тепер раптом стало три компаньйона. Насправді, як я прогуглив раніше в перших сезонах, ті, що виходили в 60-х роках, це також було. Було декілька компаньйонів. Один з компаньйонів чорношкірий, одна з компаньйонок жінка і індуска. Ось, ну тобто І третій представник людей похилого віку. Тобто постріл з гармати по всьому. Дуже широкій аудиторії. Так. Ну і не знаю, чи це буде спойлер, чи не спойлер, але сам доктор тепер зовсім інакший. І теж доволі... Його позбавили пеніса! О, це вже спойлер. Шок-контент! Так. Словом, на мою думку, з цього моменту можна починати дивитися, і перший епізод знятий в рази інакше, ніж попередні всі сезони. Це тому, що режисер і сценарист, вони змінилися. І стало дуже кіношно. Стало просто нереально кіношно. Я коли дивився це в кінотеатрі, я аж не повірив, що це серіал. Це реально фільм уже. Камери, лінзи, якими це все знято, просто геніально шикарні. Мені настільки сподобався візуальний контент. Знову ж таки, я така людина, що в першу чергу чомусь люблю очима. А вже потім вже починаю роздивлятися там сюжети і так далі. От, візуально це все нереально класно виглядало. Тому рекомендую «Доктор Хто» не тільки цей сезон, який зараз виходить, а загалом подивитись сам з самого початку. Але якщо не можете, то дивіться, от з цього моменту можете починати. Окей. А якщо не секрет, а кого ти озвучуєш? Дідуся. Ясно. Круто. Той, що... Як його там? Райер? Ні, Грен? Хворий... Ой. Добре. Це буде спойлер. Так. Угу. І останнє, що я на сьогодні пораджу вам, це, от, власне, дуже такий не мейнстрім, ближче до артхаусу. Це... канал на Ютубі, який називається Adrian Bliss, або Adrian Bliss. Це англомовний канал, якщо хтось з вас знає англійську, то це шикарно. Канал хлопця-англічанина, який спочатку вів загалом якийсь дуже дивний контент, дуже цікавий контент, ну, тобто, який мав свою нішу. Але одного разу він створив пародію на щоденні влоги. І ця пародія зроблена, ну, просто нереально бомбезно. З самого початку, як ти дивишся, виглядає, ніби просто чувак приколюється собі з цього, стібеться з усього і так далі. І робить все максимально незручно сам для себе, максимально якось вимушено, ніби спеціально плутає слова, ніби спеціально робить дурнуваті вставки, поганий монтаж і так далі. Але в кінці, коли ти додивляєшся все це до самого кінця, ти розумієш, що тут був глибший сенс, і це просто вибух мозку. Тобто, зробити влог і в результаті зробити його так якось по-дурнуватому, але водночас так шикарно, я прозрів, наскільки це все шикарно. І плюс контент його, кожне відео приблизно по 1-2 хвилини, це небагато. Називається він Vlogvember, якщо вам цікаво, ця серія роликів, про які я говорив, Vlogvember, тобто влог листопад, якщо перекладати на нашу мову. Ось, рекомендую глянути, не всім зайде, це дуже дійсно артхаус, але шикарний. І кінцівка пробиває на емоції, дійсно. От реально я почув щось нове для себе, зазирнув зараз на його канал і кльово. Він зовсім не популярний, на жаль. І я його знайшов, здається, 3 роки тому ще. І дивився кожного разу оці всі його відео, я прозрівав. Дуже шикарно, дуже гарно і дуже чуйно. От власне, слово, яке я шукаю, це чуйність. Не хочу спойлерити, але побачите. Ви побачите. Якщо глянете до кінця, треба пересилити себе, просто передивитись перші дурнуваті серії. Вони смішні, гумор дуже специфічний, смішний, дурнуватий, але в кінці ви зрозумієте, чому я, власне, порадив цю річ. Слухай, я дійсно для себе відкрив нову віху, чи новий спосіб подання інформації, і присвячу цьому трохи часу, знайду якийсь вихідний. Та. Я поклацав трохи по каналу, і незвично. Ну так, але знову ж таки, ну це вже так не для протоколу, між собою просто рекомендую глянути, але не зовсім знаю, чи тобі зайде, бо це дуже специфічно. Всі, кому я радив цю штуку, всі мені казали, чувак, це якась дурня. І я такий, ну окей, добре. Воно просто дійсно дуже специфічне і дуже, дуже на любителя. Дуже складно сказати, чому саме мені це сподобалося. Я не маю поняття. Тобто,
перші серії дійсно можуть не зайти, і впевнений, що в більшості, мабуть, і не зайдуть, тому що вони такі сумбурні, якісь дурнуваті. Я не знаю, як це пояснити ще, але взагалі такі, ну, спеціально зроблені погано. Спеціально ніби зроблені погано. Але під кінець це розвиває таку навіть лінію любові, дружби. Це настільки, ну, коротше, класно, я прозрів, коли це побачив. Тобто наскрізний сюжет протягнутий. Так, він є. Він є, його, типу, зовсім не помічаєш, але він є. І ти такий думаєш, ого, кайф. І потім був другий сезон, який називався Влун, типу, влог джун, тобто влог червень, який вийшов через рік. Уже. І він теж непоганий дуже. Це про подорож Америкою, як він зі своїм другом хотів зробити проект, і теж там пішла драма, але він вже не настільки дурнуватий був. Це нагадує серіал про дівчину з потворним макіяжем. Вона теж зірка Ютубу, і про неї зняли драматичний серіал, в якому вона взаємодіє. Тобто, реальний сюжет. Це героїня Ютубу, спеціально штучний образ розроблений, який став частиною повноцінного серіалу. І там вже, здається, два сезони було. Дуже цікавий проєкт, але я, на жаль, не можу згадати назви. Якщо хтось знає, киньте, будь ласка, в коментарях. Хоча в Гуглі можна так і написати, як я описав, і впевнений, ви знайдете. Ви впізнаєте героїню, по тому, що в неї помадою рот намальований просто велетенський, більший за її губи. В неї бридкий голос. Дженна Сінкс, чи якось так, правильно? Та-та, вона паскудно співає, і це її фішка. І... Але це вона дійсно, насправді, це не вигаданий персонаж, вона дійсно існує на Ютубі, якщо на це пішло. Ні, це... ну, вона існує на Ютубі, але все одно в житті вона зовсім інша людина. Вона ну це для Ютубу створює так. образ, і цей образ став частиною серіалу. Mm-hmm. Тобто зняли, буцімто існує така дівчина, і ось вона робить серіал. Там її викрадали, вбивали, вона робили, намагалася робити шоу, і показано, що за кадром цього шоу. Не реальна людина, яка стоїть за цим образом, а саме цей персонаж. Що за кадром у цього персонажа? Круто, круто. І серіал виходив, по-моєму, і на Ютубі, і чи на Нетфліксі, чи десь на якомусь сервісі. Отаке. Треба буде теж глянути. Ну що, я безмежно вдячний тобі за твій час. Сподіваюся, ти провів його з користю. Я точно, так. І слухачі мої теж. Також вибач за те, що паразитую на твоїй популярності, але сподіваюся, що ти у себе десь там це репостнеш. Це очевидно. Я тобі ще обіцяв це під четвертим випуском, здається. Ви слухали 9-й випуск «Вмістожера». З вами були Юліан Падон Грицевич, або Юлік, або просто Падон, і я, Олекса Мельник. Дякую за те, що запросив. Було дуже приємно побувати на твоєму подкасті. Всі посилання до випуску знайдете в описі до цього випуску. Також нагадую, що ви його можете підтримати на Патреоні. А якщо не можете чи не хочете, то не зайвим буде просто поставити лайк і написати коментар. Особливо, якщо вам є що сказати по темі. А я обов'язково на це відповім. Юлік теж. Так. На все добре. Па-па. Па-па. Круто було.